І ку-ку! Всім привіт! Сьогодні в мене щось ожидане і звісне. Раніше я все знала і сама заказала. Но зараз мама мене забрала із танців і, коротше, таке мені видає. Я, коротше, була на новій почті, я її полчаса шукала, блін. Ну ладно, менше. Ну, коротше, я не могла її знайти. В итоге вона мене забрала і за чимось поїхала на нову почту. І забрала мені посилку. Я сказала, а що там? Вона мені відповідає, а побачиш. Тепер я не знаю, що там. І сказала робити розпаковку. Посилка тяжола. І мені інтересно цікаво прям. У мене скоро буде день народження. Ну, не скоро. Що там? А що там? Що там? Я бажаю всякі. Розпаковочки. Ой. А ё-моё! Сегодня еще. Later. Ой. Я ничего не видно. Что это? Чё? Икра? Это что, настоящая икра? Тише. Это настоящая икра. Ну, я не скажу, що це чорний, красненько. Із рибок. Жовтенько, оранжевенько, красненько. Ну, це не дуже інтересна розпаковка, конечно. Ну, ладно. Ждіть нових розпаковок. Всім па-па!